Вимогливий перфекціоніст, успішний винахідник, бізнес-магнат, нині було б 65 років, засновнику компанії Apple Стіву Джобсу. Він був генієм і диваком, носив лише один одяг – чорний гольф, джинси, кросівки, був затятим вегетаріанцем і тижнями міг їсти лише морквяний салат або яблука. Потрапив у книгу рекордів Гіннеса як директор із найменшою зарплатою – $1 на рік за офіційними документами, при цьому статки Джобса оцінювалися в мільярди доларів. З яких книг та фільмів брав натхнення геній? Дивіться далі. Кажуть, що три яблука змінили світ. Одне з'їла Єва, друге впало на голову Ньютону, а третє вигадав Стів Джобс. Нині справді важко знайти людину, яка б не чула про засновника компанії Apple. У свої 20 він разом із другом Стівом Возняком організували компанію з відомим усім яблучним логотипом. Два Стіви спромоглися за власний кошт випустити і продати перші кілька комп'ютерів Apple. Згодом їхня маленька фірма перетворилася на величезну корпорацію з капіталом понад 800 мільярдів доларів. Досі Apple на піку моди. Любіть справу, якою займаєтеся. Якщо отримуватиме від неї задоволення, можете з упевненістю назвати себе щасливою людиною. Стіва Джобса немає з нами майже 10 років. Він помер від раку підшлункової залози ще 2011-го. Про нього вже зняли кілька художніх фільмів. Найвідоміший – від оскароносного режисера Дені Бойла. Стрічка показує внутрішню кухню компанії, а її консультантом був сам співзасновник Apple Стів Возняк, якого у картині зіграв Сет Роген. Возняк під час перегляду чернового варіанту сказав, що ніби бачить не акторів, а живих людей, в тому числі Джобса. Також на ринку чимало книжок про Джобса. Втім, єдина авторизована біографія написана відомим американським журналістом Уолтером Айзексоном, головним редактором Time і CNN. Автор працював над нею понад 3 роки, провів 40 особистісних інтерв'ю зі Стівом, а також опитав 100 його найближчих родичів, колег і друзів. Джобс і сам був жадібним читачем, він часто радив іншим недавно прочитані ним книги. Після провального для Apple 1980 року Джобса можна було застати з книжкою «Дилема інноватора», в якій він намагався відшукати рішення проблем компанії. Дивно, але в списку його улюблених книг можна знайти і художні твори. Джобс так любив роман «Айн Ренд». Атлант розправив плечі, що зумів вибратися в кінотеатр незадовго до своєї смерті, щоб побачити екранізацію. Секретом успіху Стіва Джобса була не геніальність чи харизма, а великий перфекціонізм. Глава Apple був надзвичайно успішний, адже брав на себе величезні ризики. Він приймав рішення про випуск нових продуктів на підставі власних суджень та інтуїції. Нині з ім'ям Стіва Джобса пов'язана ціла епоха інновацій, яка тепер асоціюється з усією електронною галузю, а не лише з однією компанією. Катерина Рудешко, Факти ICTV.